Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 6. Місяць пролетів миттєво. Весь цей час я була біля неї. Їздила лише на кілька годин в день додому, щоб прийняти душ і перевдягтися. З юридичної компанії довелося звільнитися, бо суміщати такий графік з роботою майже неможливо. Остап часто приходить, майже кожного дня. Проте він не може тут чергувати. В нього операції, він рятує життя. Калина поки ні на що не реагує, дивиться в одну точку. Лікар каже, що вона нічого не бачить і не чує. Він запропонував віддати її в спеціальний заклад, де за нею дивитимуться. Я не знаю, що робити. З одного боку, це якось не по-людськи, а з іншого, що як вона ніколи не стане нормальною, такою, як була. Як тоді жити нам з сином? Навіть не так, як моєму сину жити далі. Може, віддати Калю буде кращим рішенням для всіх нас. Я зітхаю й беру її за руку. Якби в неї була жива матір, то вона б таких запитань собі не ставила. Мені стає соромно за свої думки. Дивлюся у вікно. Вже липень. Все так само, як і в червні, тільки менш зелено. Трава і листя висохлі, вицвілі від спеки. Дістаю упаковку вологих серветок з сумки. Протираю обличчя дівчинці. Поки що ми в палаті одні, та скоро мають підселити інших пацієнтів. Краще тоді її буде забрати додому чи віддати в той заклад, про який казав лікар. Треба все вирішити до того моменту. Я поправляю їй подушку. Не знаю, чи відчуває вона незручність, та мені так спокійніше. Мій телефон вібрує. На екрані висвічується номер Матьє. З того моменту, як Остап з Калею потрапили до лікарні, ми не бачилися. Я весь час була зайнята, тож зараз усміхаюся і виходжу з палати. «Привіт, Віро. А я зараз в Україні», – каже він одразу. «Привіт. Надовго?» «Як піде. Є вірогідність, що проект таки розростеться до мережі торгових центрів. Я рада за тебе. Тобі допомога потрібна, пропонує він, фінансова, моральна, чи будь-що, що попросиш. Я задумаюся. Ні, нічого не треба. А може, сходимо кудись разом, раптом пропонує. Хоч відпочинеш. Ти ж біля невістки постійно. Було б непогано тобі відволіктися, розслабитися. Його пропозиція виглядає невчасною і навіть трохи дикою. Куди ж я піду гуляти, якщо вдома таке горе? Та з іншого боку, я не пам'ятаю, коли нормально їла чи спала. Чи довго я так протягну? Я подумаю, врешті кажу. Треба, щоб за моєї відсутності хтось з Калею посидів, та поки це проблематично. Я в Україні ще тижні 2 буду, каже Матьє, тож чекатиму на твій дзвінок. Ми прощаємося, а я повертаюся в палату до Калини. Протираю вологими серветками підвіконня і тумбочку біля її ліжка, щоб їй краще дихалося. Дивлюся на беззахисне дитяче обличчя переді мною. Ще кілька тижнів тому вона здавалася мені хижим звіром, який забрався до мене в дім. Проводжу долонею по її лобі. Раптом помічаю, що повіки Калі ворухнулися. Я підскакую на місці і кулею мчу за лікарем. Серце б'ється так сильно і швидко, неначе зараз вискочить з грудей. Перехоплює подих. «Вибачте, там…» кажу, запихавшись, коли ввалююся в кабінет, де відпочивають лікарі. «Калина, моя невістка, приходить до тями. Будь ласка, скоріше». Один з лікарів залишає свій бутерброд і покірно йде за мною. Ми заходимо до палати, і перше, що я бачу, це те, що Каля дивиться на нас. Не кудись відсторонено, як раніше, а прямісінько на нас. Лікар теж це помічає. Він підходить до дівчини і проводить огляд, вмикає ліхтарик і уважно стежить за її зіницями. Вона справді почала реагувати, каже здивовано. Це велика рідкість, коли мозкова активність повертається. Я вас вітаю. В мене на очах виступають сльози. Я можу її забрати додому? Питаю, бо цієї миті вирішую, що вона має бути в теплій, домашній атмосфері.
Так, можете. Але я вам все-таки раджу зателефонувати Михайлу Петровичу, цілителю, чий номер я вам давав. Він багатьох людей на ноги поставив. Цього разу я серйозно задумуюся над його словами. Якщо є у світі людина, яка зробить цю дівчинку такою, якою вона була до аварії, я маю скористатися цим шансом. Чекаю, поки лікар проведе повний огляд і вже остаточно дозволить нам їхати. Потім набираю Остапа. «Мам, що ти хотіла? В мене операція за 10 хвилин». «Синочку, ми сьогодні їдемо додому. У Калини прогрес. Вона усвідомлено дивиться і трішки рухає головою». «Усвідомлено дивиться?» – перепитує син. «А ноги, руки? Вона ними рухає?» «Поки що ні. Але мені дали телефон одного цілителя, який нам допоможе». «Мам, ну що ти віриш у всілякі дурниці?» – роздратовано каже. «Якщо офіційна медицина, та що доказова, не змогла допомогти, то їй вже нічого не допоможе». «Синочку, все, мам. Мені пора на операцію. Заберу вас ввечері». Він кладе слухавку. Мені не сподобалася ця розмова і його голос. Він не бореться, не вірить, що вона стане такою, як раніше. Ніби щось змінилося в моєму синові. Скоріше б Каля одужала, і все у них знову було добре. Я навіть не втручатимуся. Розміняємо 2-кімнатну квартиру на 2 однокімнатні з доплатою. І хай живуть, як захочуть. Я ж почну жити своє життя. Те, що в 50 лише починається. Любовні романи українською мовою. На каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 7. За вікном стемніло. Калина лежить на ліжку, а я сиджу біля неї. Ми чекаємо на Остапа. Вона дивиться на мене дуже уважно. В неї замислений, глибокий погляд. Ніби дівчина щось хоче сказати мені, але не може. Вона й справді не може, поки не відновилися ці функції. Він приїде. Скоро. От побачиш. У відповідь вона лиш продовжує вивчати моє обличчя. Нарешті до палати заходить Остап. Він відразу кидається до Калини. Я встаю, а він сідає замість мене. Пригортає дівчину до себе. Її тіло обм'якло у його обіймах. М'язові функції не відновилися. Він бере руками її обличчя і пильно дивиться їй в очі. «Як ти, зайчику?» – шепоче. Вона кліпає. З її очей течуть сльози. Він витирає їх пальцями, бере її на руки і виносить з палати. Я вражено йду позаду. Це вперше я бачу, щоб мій син виявляв почуття до когось. То він її справді любить. Ми сідаємо в таксі. Я біля водія, син позаду з дружиною. Я озираюся і бачу, що він плаче. Вона сидить в нього на руках, голову поклала йому на плече. Від побаченого всередині все стискається. В мене такого не було. Кирило був дитячим коханням. Та невдовзі після одруження він мені зрадив. Більше я любові у своєму житті не знала, крім тої, що відчуваю до Остапа. Невже вони справді кохають одне одного? Коли заходимо у квартиру, я поспішаю на кухню готувати вечерю, а Остап йде вкладати Калю у своїй кімнаті. Вона ще не може нормально рухати щелепами, тому готую легкий суп. Я щаслива, що цій дівчинці краще. Але що як на цьому прогрес закінчиться? Я маю зробити все, щоб їй допомогти. Тож відразу беру телефон і набираю номер цілителя, домовляюся, що завтра він прийде до нас. Наступного ранку, коли Остап вже пішов на роботу, до нас прийшов Михайло Петрович. Він довго оглядав Калю, перевертав її, дивився зіниці й мацав пульс. Нарешті, задумливо почісуючи бороду, виніс свій вердикт. «Ви вчасно звернулися. Прямо дуже вчасно. У неї ще є шанс. Але лікування буде довгим». Він відкрив свого портфеля і вийняв звідти півлітрову пляшку з прозорою рідиною. Це жива вода з монастиря в Тибеті, де я провів останні кілька років. Ви маєте давати їй по 3 краплі кожні 2 години упродовж 3 місяців і постійно молитися. Коли вода закінчиться, скажете мені, я принесу ще. Після цього він встав і пішов.
Гроші, які я намагалася йому всунути за візит, категорично відмовився брати. Тільки пам'ятайте, 3 краплі кожні 2 години, не пропускаючи, наголосив ще раз біля дверей. Що робити? Я задумалася. Мені треба влаштуватися на роботу. Я не зможу давати дівчині ліки кожні 2 години. Остап також цілими днями в лікарні. Доглядальницю ми не потягнемо по грошах. Повернулася в кімнату до Калини. Вона зрозуміла все з мого виразу обличчя. Поглянула на мене так приречено, що моє серце стиснулося. Я подумала, що якби це був мій Остап. Я б молила Бога, щоб його лікували, а не кидали на призволяще. Каля відвернулася до вікна. Я вийшла з кімнати і пішла готувати обід. Слова цілителя не давали мені заспокоїтися. А що як ці ліки справді допоможуть? Що як ця дитина може стати такою ж здоровою, як раніше? Тоді я, якщо не вилікую її зараз, не спробую. Буду назавжди винною перед нею і Богом. Так розмірковуючи, я насипала у тарілку суп і пішла годувати невістку. Побачивши мене, вона знову відвернулася. Я обійшла ліжко з іншого боку і сіла біля неї. «Не бійся, ми будемо тебе лікувати», – кажу й засовую їй до рота повну ложку супу. «Я тебе не кину». Я бачу, як її очі вдячно загорілися, бачу надію. Чи то, як казав лікар, віру. Коли Калина заснула, я увімкнула комп'ютер, щоб оновити резюме репетитора на сайті з пошуку роботи. Я вирішила, що буду працювати віддалено репетитором. Так зможу і на життя собі заробити, і постійно бути поруч з дівчинкою, щоб давати їй ліки. Це буде складно і по грошах сутужно. Зате з'явиться шанс її вилікувати. Коли все зробила, заглянула в кімнату до Калини. Вона вже прокинулася. «Чаю будеш?» – звернулася я до дівчини. Вирішила поводитися з нею максимально, як зі здоровою людиною, адже скоро так і буде. Каля кивнула. Я увімкнула на телевізорі канал Discovery, а сама сіла поруч і стала поїти її чаєм. Вона здивовано дивиться на екран, спостерігаючи за життям диких тварин в Африці. «Цікаво, я можу переключити, якщо не подобається». Катя повільно похитала головою. «Значить, подобається». Я поставила на тумбочку пусту чашку і лягла поруч з нею. Ми лежимо і дивимося цей фільм вдвох. Спочатку було незручно, та потім я розслабилася. Стала навіть коментувати те, що там відбувається. Коли фільм закінчився, я повернулася до Калини, щоб запитати, чи не хоче вона ще щось подивитися, та дівчина вже знову спала. Її обличчя було таким мирним і по-дитячому беззахисним. Я встала з ліжка, поправила їй подушку і ковдру і тихо вийшла з кімнати. На вулиці стемніло. Я заглянула знову до дівчини. Вона так само спить. Мабуть, організм бореться. Йду до своєї кімнати, лягаю у ліжко та не можу заснути. Потрібно дочекатися Остапа, бо раптом Калині щось буде потрібно, чи вона злякається. Однак син не приходить додому о 9 годині вечора, як зазвичай. Я телефоную йому, та він не бере слухавку. Дзвоню на роботу, проте мені кажуть, що він давно пішов, що чергування в нього сьогодні немає. Моє серце стискається від тривоги. Не дай Боже, з ним щось сталося, як з бідною Калею. Я цього не переживу. Встаю та йду до Калини. Лягаю поруч з нею на ліжко і обіймаю її. Мені так спокійніше. Прокидаюся від того, що син трясе мене за плече. «Йди спати, мамо», – каже. «Я щойно прийшов, тож тепер за нею пригляну». «А де ти був?» «У мене було позапланове чергування. Колега попросив його замінити. Я точно знаю, що він бреше. Проте не хочу зараз розбиратися. І якщо чесно, боюся тієї правди. Тож слідую такому мудрому закону, як «якщо не хочеш почути неприємну правду, не став питання». Я слухняно залишаю Калю на сина і йду до своєї кімнати, вимотана, втомлена. Моє єдине бажання – просто виспатися. Адже завтра я маю встати о 5 ранку, щоб кожні 2 години давати ліки Калині. Завтра буде перший день нашої боротьби, старт шляху до одужання, в кінці якого жевріє надія.
Розділ 8. Вранці прокидаюся від пронизливого звуку будильника. Ледь продираю очі. Я не виспалась від слова зовсім. Відразу біжу вмиватися. Потім хапаю пляшку з краплями і вриваюся до кімнати сина. «Що ти робиш?» – питає Остап здивовано, коли я сідаю на ліжко з боку його дружини. «Мені потрібно калій-ліки давати». Я легенько штурхаю дівчину за плече, аж поки вона не відкриває очі і перелякано дивиться на мене. Відмірюю піпеткою 3 краплі і вливаю ложечкою їй до рота. «Пий». Мій син тим часом стоїть біля дверей і спостерігає за нами. Коли я виходжу з кімнати, він підходить до мене і шепоче: «Ти ж розумієш, що це марна робота?» «Остапе, оближ. Як лікар, я тобі кажу, що це не доказова медицина. Ти просто розіб'єш собі серце, коли це не спрацює». «Я не розумію», – здивовано дивлюся на сина. «Хіба не ти маєш бути тим, хто вірить, не дивлячись ні на що? Це ж не я, а ти повинен мене вмовляти, пробувати все на світі. Якщо є хоч 1% зі 100, що вона вилікується». Від моїх слів Остап спохмурнів. «Я надто довго в медицині, мамо», – тихо говорить і йде збиратися на роботу. Він що, здався? Він навіть не запросив мене на весілля, лиш би я не завадила їхньому одруженню, а тепер просто відмовляється боротися за неї через страх поразки. Невже я виростила боягуза? З такими думками йду робити каву. Раніше я частіше пила чай, ніж каву. Та останнім часом догляд за калиною так вимотує мене, що я без кави не можу прожити ні дня. Відчуваю, що як не вип'ю чашечку, то не буде сил навіть поворушити ногою. Я наливаю ароматний напій у чашку і йду за блокнотом і ручкою. Я маю запланувати свій день. Сьогодні я вперше проводитиму урок англійської онлайн з дому. Такого я раніше не робила. Краєм ока спостерігаю, як Остап виходить з квартири на роботу. Я засмутила його вранішньою розмовою, тож він навіть не захотів попрощатися ні зі мною, ні з дружиною перед роботою. Нічого, все пройде, коли я її вилікую, заспокоюю себе. Цілий день я кручуся, як в'юн в ополонці. Кожні 2 години біжу давати ліки калині, годую її, роблю для неї чай, проводжу урок онлайн, і ще 2 дівчинки приходять до мене додому. Врешті отямлююся о 6 годині вечора від того, що мені дзвонять. «Привіт, Матьє». «Привіт, найдобріша жінка у світі, рятівниця», – каже він мені. Я посміхаюся. «Може, повечеряємо разом? Я скоро їду до Парижу, а ми ще ні разу не побачилися за час мого перебування тут». Від його слів про вечерю шлунок зрадницьки бурчить. Я не можу згадати, чи взагалі їла сьогодні. Здається, вранішня кава – це все, чим я живила себе за цілий день. Я дуже хочу піти з ним на вечерю, та хіба я можу кинути калину? Згадую, чи є сьогодні чергування в Остапа. Я запитаю у сина, чи зможе він посидіти з калиною, і тоді тобі зателефоную. Після моїх слів западає мовчанка. «Віро, вона дружина Остапа, а не твоя дочка», – каже Матьє. «Вибач, будь ласка, за мої слова, та це він має присвячувати весь свій час хворій дружині, а не ти». Я зітхаю. «Я перетелефоную», – повторюю і кладу слухавку. Хіба він може зрозуміти, що Остап робить кар'єру, що він рятує життя, що в нього немає часу? Я набираю сина і домовляюся з ним, що о 9 максимум він буде вдома, щоб дати калині ліки. Сама ж сповіщаю Матьє, що ми йдемо вечеряти, і біжу збиратися. Коли заходжу до ванної кімнати, то не впізнаю себе. За останній місяць я дуже змарніла. Відрослі сиві корені непофарбованого волосся покривають щонайменше третину голови. Масні пасма звисають на очі. Я нахиляюся вперед і розглядаю шкіру обличчя, яку вже давно не змащувала кремом. Зморшки під очима стали більш виразними. Мені не подобається те, що я бачу. На побачення так йти не можна. В мене є час. Тож я починаю готуватися.
Через кілька годин я виходжу з ванної кімнати зовсім іншою людиною. Підсушую феном вже пофарбоване вимите волосся, яке тепер спадає мені на плечі красивими густими хвилями. Підмальовую очі. Надягаю чорну сукню, яка підкреслює вигини мого тіла. Дивлюся на себе у дзеркало і видихаю з полегшенням. Приємно знову бути жінкою. Кидаю погляд на годинник. Треба виходити. Мат'є вже має чекати під під'їздом. Заходжу в кімнату до Калини. Вона дивиться на мене і посміхається. «Я залишу тебе ненадовго», – кажу їй і бачу, як посмішка сповзає з її обличчя. «Але скоро має прийти додому Остап. Він тебе погодує і дасть ліки». Її погляд стає сумним, і вона відвертається. Мені від цього дивно. Невже й справді вона хоче більше, щоб біля неї була я, ніж її чоловік? Особливо враховуючи наші конфлікти на початку. Неясна тривога закрадається мені в душу від її реакції. Я обходжу ліжко і сідаю біля неї. Проводжу долонею по її обличчю. Я не відчуваю до неї більше ніяких ревнощів чи гніву, лише глибоке співчуття. «Зайчику, я скоро буду, обіцяю». Вона знову на мене дивиться, потім посміхається і киває, дозволяє йти. Я цілую її у лоба і виходжу з кімнати, поспішаю на своє побачення. Біля під'їзду на мене дійсно вже чекає Мат'є, який галантно відкриває мені двері до салону машини. Коли авто рушає, він бере мене за руку. «Я скучив за тобою». У відповідь я мовчу, але усміхаюся. Я вже забула, коли ходила на побачення, і мені говорили щось приємне. Вдячно стискаю його руку у відповідь. Він вмикає музику в салоні. Поки ми їдемо, я насолоджуюся музикою і можливістю відпочити. Через 15 хвилин ми під'їжджаємо, але не до ресторану, а до закритого будівельного комплексу. «Я привіз тебе до себе», – раптом говорить Мат'є, чим дивує мене. «Але не бійся, це частина сюрпризу. Так треба. Чіплятися до тебе не буду, хіба що ти сама захочеш», – він лукаво усміхається. Ми виходимо з авто і прямуємо повз охорону до ліфта. Я зиркаю на чоловіка. Хоч ми бачилися усього лиш раз, я чомусь довіряю йому. Не схожий він на маньяка чи погану людину. Ми підіймаємося на 6-й поверх. «Прошу!» Він пропускає мене вперед, і ми заходимо до його квартири. «Це для мене орендує Богдан», – відповідає на німе запитання в моїх очах. Він проводить мене на розкішну терасу, посеред якої стоїть столик з їжею і шампанським. Відсовує стілець і допомагає сісти. Вмикає музику. Звідси видно мільйони вогників, свідків нічного життя міста. Мат'є бере один келих, а інший простягає мені. «Випиймо за те, що ми нарешті змогли зустрітися, бо я чекав цього дуже довго. І ще за прекрасну жінку, яка нарешті змогла знайти можливість побути тут зі мною». Від кількох ковтків напою я сп'яніла. Мабуть, тому що нічого не їла сьогодні. Відчуваю легкість і водночас дискомфорт, бо ж не звикла до такого стану. «Потанцюєш зі мною?» Він встає з-за столу і простягає мені руку. Вмикає пультом музику. Мені раптом захотілося нормального, безтурботного життя, де люди можуть просто отак вечеряти і проводити час під зірковим небом. Тому я з радістю встаю, і ми починаємо танцювати повільний танець. Мат'є притуляється носом до моєї шиї, і від його гарячого дихання в мене на шкірі відразу з'явилися сироти. «Залишишся сьогодні в мене?» – шепоче мені на вухо. Я киваю. Хочу залишитися. А чому б і ні? Я теж іноді заслуговую на нормальне життя. Ми лишаємо на терасі недопиту пляшку і заходимо всередину. Мат'є цілує мене, і я відповідаю йому взаємністю. Він розтібає мою сукню, і вона спадає на підлогу. Я залишилася перед ним у спідній білизні. Хочеться прикритися, та я змушую себе стояти далі. Я просто відвикла від чоловіків. Мат'є заводить руки за мою спину і розтібає лівчик. Проводить ніжно пальцями по шкірі. Від цього дотику я мружуся. Він забирає з моїх рук лівчик і кидає на диван. «У тебе дуже гарне тіло».
Я відчуваю легкий дискомфорт, бо ж всюди горить світло, і француз відверто розглядає мене, знову підходить ближче і починає цілувати пальці рук, потім шию, щоку, і нарешті доходить до губ. У цей момент я згадую про Калину. «Почекай», – кажу і відсторонююся. «Мені треба дещо перевірити». Я хапаю телефон з сумочки і набираю Остапа. «Ти вже вдома?» – питаю, як тільки він бере слухавку. «Ти погодував Калю? Ліки дав?» «Мам, я ще на роботі», – лунає винуватий голос сина. «Я не встигаю приїхати. Вибач». «Як це вибач?» Я зриваюся на крик. «Це ж Калина, твоя дружина, яка потребує догляду і лікування. Хіба вона не більш достойна уваги зараз, ніж інші?» «Ма, не починай. Я не можу залишити пацієнтів», – каже Остап і кидає слухавку. Я стою посеред кімнати, гола й ошелешена. Тримаю у руках телефон. «От гівнюк», – думаю і починаю швидко збиратися. «Це ти куди? Чому?» – заметушився Матьє. «Не йди». «Я не можу залишитися», – по обличчю течуть сльози. «Просто не можу. Пробач». Вже одягнута, я кулею вискакую на вулицю і викликаю таксі. Мушу мчати додому, до моєї дівчинки. Я маю її нагодувати і дати краплі. Не можна допускати перерви в прийманні ліків. «Віро, ну що за нонсенс?» – бурмоче Матьє, який вийшов разом зі мною. «Ти себе так скоро зовсім доведеш. Ти ж теж маєш право на відпочинок. І не лише право, а потребу». Я цілую його у щоку і сідаю в авто. Дивлюся через скло, як він повільно віддаляється і зникає, коли ми виїздимо з двору. Він ніколи не зрозуміє, навіщо я це роблю. Та що там казати? Я сама себе не розумію. Через 15 хвилин я вриваюся до квартири, кидаю ключі в коридорі на тумбочку, всюди вмикаю світло. «Каля!» – вигукую, коли заходжу до кімнати сина, і там також вмикаю світло. Вона дивиться на мене широко відкритими, заплаканими очима. «Ти злякалася?» – чи запитую, чи констатую. Підходжу і сідаю поруч. Беру за руку. «Зараз я підігрію суп і ліки будемо пити», намагаюся усміхнутися, щоб вона відчувала, що нічого страшного не сталося, що її, інваліда, який майже не рухається, не залишив чоловік і свекруха на весь вечір саму в темній кімнаті, без ліків і їжі. Встаю, щоб піти на кухню, та раптом відчуваю, що вона стискає мою руку і тихо говорить: «Мамо». Серце защеміло. Я цілую її у лоба і швидко йду з кімнати, щоб вона не бачила моїх сліз. Хочеться зателефонувати синові і повідомити, що Калина почала говорити і рухати руками. Та вирішую сказати все, як він приїде. Він казав, що все це марно. А от і ні. Прогрес точно є. Насипаю суп, заварюю чай та йду до Калини. Її волосся трішки відросло. Мені здається, що довга зачіска їй пасуватиме. Годую дівчинку, даю ліки і вкладаю спати. Вона намагається взяти мене за руку, не хоче залишатися сама. Тож я лягаю поруч і гладжу її волосся, поки не чую рівне сопіння. Лише впевнившись, що Калина точно спить, встаю з ліжка і підходжу до вікна. Двір освітлений десятком ліхтарів. Дивлюся на годинник. Вже перша ночі. З голови не виходить думка про те, що Остап знає, що я не вдома, що Калина залишилася сама без їжі й ліків. Вже пройшло кілька годин з моменту мого дзвінка, а його досі немає. Ніби йому все одно. До під'їзду під'їхало чорне авто. Я з подивом бачу, як з нього виходить Остап і якась дівчина. Він тисне їй руку і йде до під'їзду. Вона доганяє його, обіймає, а потім сміється і щось радісно говорить. Після цього повертається до машини і від'їздить з нашого двору. Я стою і продовжую ошелешено дивитися у вікно. Будь ласка, Остапе, хай це має якесь логічне пояснення, тільки не виявиться чимось іншим, не тим, чим виглядає. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 9. Я зустрічаю його на порозі. Голодний? Ні, дякую, я вже поїв. А де? Де встиг поїсти?
відразу питаю. Він здивовано дивиться на мене і знизує плечима. Потім знімає кросівки і прямує до своєї кімнати. До речі, я погодувала Калину й дала їй ліки, кажу вслід. Дякую, мамо. Чую перед тим, як зачиняються двері. Я сідаю за стіл і стискаю голову руками. Мені Калина не сподобалася з першої зустрічі. І з другої також. І взагалі б я воліла, щоб вони розлучилися. І він знайшов собі нормальну дівчинку з хорошої сім'ї. Та я не ростила зрадника. Мені стає соромно від того, що мій син може так вчинити з дівчиною, яка прийняла удар замість нього і зараз є абсолютно беззахисною. Він не може бути таким, тільки не мій хлопчик. Я зізнаюся собі, що починаю прив'язуватися до неї. Не знаю, що буде, коли ця нещасна дитина вилікується, як ми з нею далі спілкуватимемося, але точно хочу, щоб вона одужала. Пройшло 2 місяці. Я починаю потрохи звикати до свого шаленого графіка. Підйом о 5 годині ранку, ліки для Калини кожні 2 години, щонайменше 4 дитини на репетиторство щодня. Я казала, що жінка не акордеон, щоб худнути і набирати вагу. Але, здається, я акордеон. Схудла майже на 10 кіло. Весь одяг висить на мені, наче на вішалці. Біжу на кухню і капаю у ложку 3 краплі живої води. «Мамо, я ж вже сама можу». Калина виїздить з кімнати на візку. «А ви б поспали ще хоч з півгодини». Я змучено усміхаюся. «Поки не побачу тебе абсолютно здоровою, на своїх 2 нікому не довірю тебе лікувати, навіть тобі самій. Ма». «А Остап не приходив?» – переводить тему Каля. Її погляд тривожно блукає по моєму обличчю. «Приходив». Брешу я їй. Поїв і побіг назад на роботу. В нього зараз по 6 операцій на день, то він майже живе в лікарні. Очі Калі сумно дивляться на мене. Мені здається, вона все розуміє, але підтримує мене у моїй брехні, бо хоче вірити, що все ще зміниться. Останнім часом Остап майже не з'являється, прикривається роботою, пацієнтами і чергуванням. Та я з вікна бачила вже кілька разів, як його привозила та сама жінка. «Ма», – раптом каже Калина, – «Остап не приходить, бо я тепер інвалід? Він хоче розлучитися зі мною? Що ти, зайчику? Хіба можна таке думати про нього? Він любить тебе всією душею», – кажу я. В самої тим часом серце кров'ю обливається. Так шкода цю дитину. Якщо Остап так вчинить, я його сама, оцими ось руками придушу. Весь день я з Калі очей не зводжу. Її кімната завалена книжками, які я їй накупила, щоб вона могла читати і не думати про те, що сталося. А особливо про мого сина і те, як він зараз поводиться. Час від часу заглядаю до неї, щоб вона не почувалася самотньою. Так і зараз. Прочиняю двері і дивлюся на цю сплячу красуню. Волосся вже помітно відросло, і така зачіска дуже пасує Калі. Робить риси її обличчя м'якшими, ніжнішими. Вона зараз схожа на акторку Одрі Тоту, очі напівобличчя і сама наче не з цього світу. Чую, як двері до квартири відчиняються. Я поспішаю у коридор. Маю вирішити це питання зараз, поки вона спить. «Привіт, мам», – каже Остап, роззуваючись. «Є що поїсти? Бо я такий голодний, що і тебе б з'їв». «А що, твоя коханка тебе не годує? Ма, не починай». «А я ще й не починала. Тобі тут що, нічліжка, що ти приходиш лише раз на кілька днів поспати чи поїсти? Ти скажи, як тобі несовісно зраджувати свою хвору дружину? Я тебе такому не вчила». Остапове обличчя стає червоним, наче томат. Він швидко взувається і вискакує з дому, грюкнувши за собою дверима. Сльози виступають в мене на очах. Я змахую їх і йду готувати урок для моєї учениці. Мені ніколи думати про сина. Треба заробляти нам з Калею на життя. Здивовано ловлю себе на думці, що ставлюся до Калини, як до ще однієї дитини, своєї дочки. Упродовж місяця Остап більше не з'являвся. Кілька разів я йому телефонувала. Слухавку він бере, але повертатися відмовляється. На мої запитання про те, де він ночує і що їсть, не відповідає. Лише рахунки сплачує і скидає гроші на карту. Каля дуже страждає і сумує за ним. «Ма,
Чому Остап більше не приходить? В черговий раз запитує мене. Він мене кинув? Та Бог з тобою. Як би він таке взагалі міг зробити? Кинути отаку красуню? Я інвалід, мам, відповідає сумно. Його не можна звинувачувати за те, що він не хоче жити зі мною. Від її слів мені стає боляче. Бідна дівчинка. Хіба ж вона винна в тому, що з нею сталося? Сирота кругла, ще й мій син так вчинив. Зрадив її, кинув хвору. Ненавиджу себе за це, але й сина розумію. Злюся на нього, але не дивлячись на це, розумію, чому він злякався. Калина вже може добре сидіти, рухати головою і руками, розмовляти, однак нижня частина тіла так і не працює. «Лікарю, чому немає змін?» – питаю у Михайла Петровича, коли він приносить чергову пляшку ліків. «Вона зможе ходити?» Гарантій немає. Це і так Бог допоміг, що після такої аварії вона може хоч щось і усвідомлює себе, каже він чесно. Будете лікувати далі? Я задумуюся. Чи є сенс лікуватися, якщо, можливо, це максимум від того, що можна було для неї зробити? Збираюся відмовитися, як болюча думка, наче реп'ях, коле мені груди, і змушує передумати. Це мав бути мій син. На її місці міг бути він. Чи боролася б я за нього до кінця? Чи хотіла б я, щоб його кинули на півдорозі, якби в нього не було мене? Я лікуватиму. Беру пляшку. Скільки буде треба, стільки й лікуватиму. Закриваю двері за цілителем і повертаюся в кімнату до Калини. Відміряю їй 3 краплі і прошу випити. Вона п'є без запитань. Потім обіймає мене і шепоче. «Дякую, що не відмовилися від мене». «Дитино», – шепочу я. Сльози щипають мені очі. «Як би я могла відмовитися від тебе?»